Доброго дня! Ми дуже раді вас вітати. Важливий, статусний і діловий. Ось такий він, сьогоднішній герой. Далі про новинку від Mercedes-Benz. До класу мінівенів належать автомобілі з кількістю пасажирів, що не перевищує 9 місць з водієм. Часто такі машини обирають ті, у кого велика сім'я. Але дивлячись на новий Mercedes-Benz V-клас, виникає лише одна думка – він створений для важливих справ, бізнесу або політики. Типичний внешній вид Mercedes-Benz – презентабельний і солідний, а також спортивний і динамічний, що вже нетипічно для автомобілів з таким типом кузова. У новому мінівені німці максимально передали фірмовий стиль дизайну представників модельного ряду Mercedes-Benz. Як і його побратими, V-клас отримав ребристий капот, велику фальш-радіаторну решітку, масивний бампер і величезну трипроменеву зірку, що зухвало заявляє про статус автомобіля. Передние фары не только красивые, но и эффективные. В блоке стоят 34 светодиода. И только представьте себе этот пучок света, который так всегда необходим в темное время суток. Збоку V-клас виглядає не менш виразно. Яскраві виштамповки, в міру роздуті колісні арки та великі 19-го розміру колеса створюють цілісний динамічний образ. А ось задня частина кузова вийшла типово мінівенівською. Вертикальне розташування ліхтарів і величезні на всю корму двері. V-клас производится с двумя вариантами колесной базы и с тремя вариантами длины кузова. Так что покупателю в первую очередь необходимо определиться с целями и задачами, сосчитать всех потенциальных пассажиров и только тогда выбирать из множества вариантов свой V-клас. У стандартній комплектації V-клас шестимісний, але, як розумієте, вибираючи серед безлічі варіантів компонування салону, кількість місць може бути більшою або меншою. У будь-якому разі партнери по бізнесу високо оцінять простір і комфортність салону. Сидіння второго ряду можна розвернути по ходу автомобіля, а можна наоборот – лицом, сидящим на третьем ряду партнерам, и вести с ними непринужденную беседу или деловые переговоры. До речі, у Mercedes-Benz V-клас можлива така опція, як установка поворотних крісел водія та пасажира. Подібне до цього часу ніхто не пропонував. Преміальний автомобіль, він преміален во всьому. Даже здвижні задні двері відкривати не потрібно. Нужно просто чуть-чуть потягнути на себе ручку, і дверь відкривається сама. Різноманітність варіантів трансформації салону типова для мінівенів. І у V-клас їх просто безліч. Крісло можна демонтувати. Получиться огромний грузовий відсек. Правда, не знаю, додумається ли хто-нібудь сюди грузити кирпичі. Но якщо да, наверняка кожен в окремій упаковці. Місткий багажний відсік зручно організований. Тут є спеціальні пересувні ящики, які легко розкладаються. Новий V-клас дивовижний та незвичайний у всьому. У вас нет возможности выбирать объем дизельного двигателя, который будет установлен на вашем V-классе. Зато вы можете выбрать его мощность. Під капотом V-клас стоїть турбодизель об'ємом 2,1 літри, а ось потужність у нього може бути різною. 136 сил, 163 і табун у 190 коней. Нам дісталася найпотужніша модифікація мотора. Він здатний всього за 9 секунд розігнати автомобіль вагою більше 2 тонн до сотні. Ми особисто секундомір не вмикали, але задоволення від прискорення отримали. Працює потужний дизель тільки з автоматом 7G-Tronic Plus. В автомобиле можно самостоятельно выбирать один из четырех режимов движения, в каждом из которых меняется отзывчивость педали газа и скорость переключения передач. Завдяки системе Agility Select можно выбрать экономичный, комфортный, спортивный або механичный режим руху. При этом в будь-якому из них автомобиль захоплює динамикой и экономичностью. Великий и важкий V-класс у комбинованном режиме споживает всего близко 6 литров на 100 км пробегу. Помните фильм «11 друзей Оушена»? Так вот, в этом автомобиле у водителя гораздо больше помощников.
V-клас бачить все, що відбувається навкруги, завдяки камерам з оглядом на 360 градусів. Також вміє самостійно паркуватися, стежить за розміткою та об'єктами в сліпих зонах і навіть за увагою водія. Если вы включили систему Distronic Plus в пробке или тянучке, то единственное, что вам нужно делать, это держать руки на руле. Все остальное автомобиль сделает сам. Система, що базується на дії радарів, автоматично дозволяє зберігати безпечну дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Вона пригальмовує авто, коли це необхідно, і знову прискорюється, якщо це можливо. Автомобіль забезпечує абсолютний комфорт на дорожніх нерівностях та відмінно тримає траєкторію. Підсилювач керма електромеханічний. У базовому виконанні автомобіль оснащений системою курсової стійкості ESP9i, в яку інтегрований асистент протидії боковому вітрі. Габаріти чувствуються легко, автомобіль чітко слідує за рулем. Чувствительність рульового, його інформативність на самому вищому рівні. Цим мінівеном не тільки приємно керувати, а й просто в ньому сидіти. Передні крісла мають відчутну бокову підтримку та оснащені електроприводом. Салон виглядає розкішно та благородно. Всюди шкіра, дерево, алюміній та ненав'язлива світлодіодна підсвітка. Також впадають в око знайомі елементи оснащення салону по представницькому седану S-класу. Мультимедійний комплекс пропонує інноваційні рішення для навігації, телефонії та просто насолоди музикою. Навігація отлично знає наші дороги і розмовляє на російському. Mercedes-Benz V-клас – це розкішний, затишний та максимально функціональний автомобіль. При всей его красоте есть, конечно, и практичные моменты. Это, например, свесы и высота меньше 2 метров, что позволит смело заезжать в подземный паркинг. Детальніше про ціни та комплектації нового Mercedes-Benz V-клас дізнавайтеся у дилерській мережі компанії «Автокапітал» генерального представництва Daimler AG в Україні.